питання. Як собі побороти цей страх? І як донести людям ту інформацію, що нас всіх залякали? І як зробити так? І чому необхідно зробити? Ігнорувати все, що вони там не приймали. Шановні друзі, коли ми, фахівці, юристи, адвокати, вивчили це питання з правової точки зору, ми жахнулися. І якщо ви мені дозволите, я поясню вам чому. Коли ми перший раз вийшли і сказали, що це фейк, цього не може бути, і склали заяву про злочин відносно уряду пана Шмігеля, до СБУ подали, до Генеральної прокуратури, ДБР, з нас і посміхалися. А зараз це вже реальність. Так от, шановні друзі, чому нам необхідно це ігнорувати? Все, що нас було, нам було зазначено, що нібито є якийсь карантин. Так от, шановні друзі, перше ми сказали, фахівці, правники, що це особиста думка пана Шмігеля, яка ніякого відношення до карантину не має. І ось чому. По-перше, щоб прийняти або ввести карантин на всій території України, необхідно дві підстави. Перша – звернення головного лікаря з приводу небезпечності ситуації. Друге – це звернення лікаря до Кабінету міністрів повинно пройти експертизу надзвичайного стану, комісії надзвичайного стану. І тоді тільки, коли всі ці процедури будуть вирішені, уряд збирається і з'ясовує, чи дійсно у нас є така небезпечна ситуація, яка необхідна для введення надзвичайного стану. Так от, друзі, щоб зазначити карантин і ввести карантин на всій території України, необхідно надзвичайний стан. Без цього неможливо, бо ситуація – це ніщо. Вона може бути, а може не бути. Але ж в той день, коли була прийнята ця постанова, 211, 11 березня, уряд не збирався. Так яким чином Кабінет міністрів міг ввести карантин на всій території України? Тому ми кажемо, юристи, фахівці, правники, що це фейк. І пан Шмігель повинен особисто відповідати за свою особисту думку. Тому що він, а ми це вбачаємо, що це інформаційний терор був запроваджений, коли всі канали почали про це казати. Ідемо далі. Якщо нема ситуації, а що таке ситуація? Це повинні бути докази, що у нас хтось захворів на цю хворобу. Досі нема таких доказів. Ми їх не добули, вони нам не додали. Тому вони повинні всі негайно бути ізольовані від суспільства. Вони небезпечні для нашого суспільства. Що вони роблять далі? Коли вони дочули, що ми кажемо, що нема ніяких доказів, вони почали фальшувати статистику. А яким чином вони почали фальшувати статистику? От пан Кличко учора заявив, позавчора, за одну добу захворіла 15 тисяч киян. Та звідки ти взяв такі цифри? До мене звертається дуже багато друзів, киян, українців, і кажуть: Дмитро, там помер брат, там рідний, там близький. Ти ж кажеш, що нема такого вірусу, а там справки про смерть пишуть COVID-19. Я кажу: добре, чи згодні ви пойти зі мною з'ясувати це питання? Мені кажуть: добре, ми йдемо. Заходимо до лікарні, до лікаря. Всі, кожен може це перепровірити. Я кажу правду. І я питаю у лікаря, а він, до речі, сидить без маски. Я говорю: шановні,
та хвороба не відступила. Вона дуже небезпечна. Чому ви без маски? Він одягає маску. Я надаю йому довідку. Це ваш підпис стоїть. Він каже, да. Я говорю, де ви взяли цю хворобу? Дайте сюди мені історію хвороби. Це людина, яка померла. Він, ні, це таємниця врачебна. Я говорю, знаєте, я зараз викликаю слідчо-розшукову групу, і ця врачебна таємниця переїде у СІЗО. Він до мене звертається і каже, не треба, Дмитро, можна вас на два слова? Я говорю, добре, йдемо. Він каже, нам вже 2 місяці не платять зарплату. І якщо ми допишемо там, мені додають 2000 гривень. Так як це можна, як таку статистику можна взагалі вважати статистикою? Хто повинен нести за це відповідальність? Шановні друзі, будь ласка, просипайтеся, розказуйте, перепровіряйте ці факти. Бо мені дуже не подобається, коли мене обманюють. Я постійно спілкуюсь, приходжу до лікарні з тими особами, які хворіють, без маски. Але за 5 днів, коли вони туди потрапляють, я з ними спілкуюся особисто без маски. Вони помирають. А коли я з'ясовую, що вони помирають зовсім від інших хвороб і помирають тому, що їх не лікують. Залікують. Тому, друзі, я вже зайняв багато часу. Коротенько. Резюме. Друзі, я вже надав свої контактні телефони. Ми відпрацювали практику. Всі протоколи про адміністративне правопорушення, відносно порушення, ми скасували. І тому ви повинні доносити цю думку, щоб люди припинили лякатися. А лякатися можна тільки перестати тоді, коли ти маєш знання. Тому доносьте це, і ми разом переможемо і відстоїмо наші конституційні права. Слава Україні! Друзі, всім ще раз добрий день.